Я прагну перемогти, але якщо не зможу перемогти, то буду завзятим у цій спробі. Так звучить клятва спортсмена спеціальної Олімпіади України, головною метою якої є допомога дітям та дорослим з відхиленнями у розумовому розвитку шляхом спорту відчувати себе повноцінними у соціумі. І сьогодні для особливих діток, вихованців спеціальної загальноосвітньої школи-інтернат, відбулась спартакіада на призи профкому «Укртатнафта». Здесь для нас самое важное, чтобы дети занимались спортом. Из-за этого дети быстрее интегрируются в общество и становятся ближе к нам, и мы становимся ближе к ним. Дивлячись на цих дітей, не відчуваєш, що вони є з вадами якогось розвитку. А бачиш людей, впевнених в собі, дітей, які прагнуть до майбутнього, дітей, які хочуть влитись в соціум. Перед початком змагань успіхів дітлахам побажав заступник міського голови Руслан Проценко. Я хочу побажати сьогодні всім вам, в першу чергу, отримати задоволення від занять спортом. Тому що це фундамент всіх майбутніх ваших перемог. Це ваше здоров'я. Це ваша краса і це ваш правильний квиток в доросле життя, в якому не буде ні цигарок, ні алкоголю, ні наркотиків. Сьогодні ми кажемо так здоровому способу життя. І сьогодні ми всі разом тут вболіваємо за вас. Така спартакіада вперше проходить у спорткомплексі «Нафтохімік» та не вперше у Кременчуці. В Кременчуці эти соревнования проводятся не впервые. Мы проводили уже в прошлом году всеукраинский турнир по специальной Олимпиаде Украины по футболу. Благодаря руководству города и футбольного клуба «Кремня» мы провели их на очень хорошем уровне. І Київ нам довіряють проведення таких соревновань. Волейбол, шахи, шашки, армреслінг та настільний теніс. Саме у цих дисциплінах змагались діти. Хоча правильніше було б назвати їх спортсменами, адже за плечима у цих хлопців та дівчат не одні спортивні змагання. У футбол ми грали в Луцьку, в Києві, і у нас тут в Кременчуці на електростанції. У футболі в Луцьку зайняли друге місце, в Києві за футбол третє місце. Такі змагання покликані бути стимулом для особистого зростання. Це можливість людям з відхиленнями у розумовому розвитку розвивати свої здібності, покращувати стан здоров'я та долати перешкоди, з якими вони стикаються у повсякденному житті. Дуже приємно бачити усміхнені очі дітей, радість, їх емоції. І я згадую своє дитинство, коли спортивні змагання – це було щось таким надособливим, коли ти отримував свою порцію адреналіну, стимулу для подальшого свого розвитку, спілкування. І приємно, що зараз таким діточкам приділяється увага і в нашому місті, і профком «Укртатнафта», який тут був організатором цих змагань. Це просто здорово, що дітки мають таку нагоду виказати себе, побачити інших. І в змаганнях завжди народжується дружба. Також для особливих діток 5 січня в Палаці культури «Нафтохімік» проведуть новорічне свято з подарунками. Наше підприємство вже більше 10 років опікується школи-інтернат. І ви знаєте, це надихнуло нас, наше підприємство, в подальшому на такий крок, як 5 січня провести ранок для всіх дітей Кременчука з обмеженими функціональними можливостями. Сергій Лашко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.